І зараз з нами на зв'язку Орест Драмаловський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Пане Оресте, вітаю вас. Доброго вам дня. 79-та бригада вже вдруге відбила масовану російську атаку з використанням десятків одиниць бронетехніки на Курахівському напрямку. А розкажіть детальніше про саму атаку і як нашим захисникам вдалося розгромити ворога. Так, наші десантники стримують ворожу навалу в районі сіл Парасковіївка та Костянтинівка у Мар'їнській громаді. І ворог вже вдруге масовано пішов на позиції наших воїнів. 29 липня росіяни кинули в атаку знову, вже вдруге, 57 одиниць бронетехніки. Наші воїни зустріли їх мужньо, зустріли вогнем, прийняли бій. І в результаті цього бою було знищено 20 одиниць техніки, це 8 танків та 12 бойових броньованих машин з піхотою. Росіяни зазнали величезних втрат у живій силі. 36 окупантів ліквідовано, ще 32 поранені. У результаті цієї атаки ворогу не вдалося досягнути жодних результатів. Тобто наші десантники помножили всі ці намагання ворога прорвати нашу оборону на нуль. Ну, при цьому, при цій атаці використовували знову мотобайки і багі. А, власне, для чого? В чому перевага і недоліки от такої штурмової техніки? Ви знаєте, це така людожерська тактика армії окупантів. Вони не жаліють життів своїх людей. Вони посилають їх в атаку на мотоциклах. Ви маєте розуміти, що це... В такому становищі штурмовик російський, він абсолютно не захищений. Так, вони намагаються проскочити на швидкості до наших позицій, уникнути зустрічі з операторами наших ударних дронів. Подекуди їм це вдається, але наближаючись до наших позицій, їх відразу зустрічає наша героїчна піхота, наші десантники. Те, що не вдається зробити операторам ударних дронів, точно зробить кулемет. І, як бачите, у цій атаці росіяни застосували 10 мотобайків, і 9 з них були знищені разом з їх шаленими гонщиками. А одному, ну, на диво, вдалося якось вціліти, він в паніці втікав з поля бою. Пане Оресте, а як думаєте, чому окупанти наважуються йти в штурми саме з бронетехнікою? Навіть от після першого розгрому, який був, ну, не так давно, тиждень тому. Ну, вочевидь, росіяни йдуть ва-банк. Їм потрібно вийти на село Костянтинівка у Мар'їнській громаді. Потрібно прорватися до цієї траси, яка веде з Мар'їнки до Вугледара, аби вже по ній рухатись технікою у бік міста Вугледар. І, звісно, росіяни не полишають планів окупувати місто Курахове. Тобто вони рвуться до великих міст Донбасу. Наші десантники стоять дуже стійко усі ці дві атаки. Їх навіть було більше, бо це дві атаки із застосуванням 57 одиниць техніки. Але ворог атакує також меншою кількістю, і ці штурми відбуваються кожного дня. Тобто досягнути якогось хоча б навіть мінімального результату росіянам у цих м'ясних штурмах, у яких гине сотні їхніх людей, палиться десятки одиниць техніки, їм нічого не вдається. От ви кажете, що таких атак багато. А як загалом змінюється тактика ворога на Курахівському напрямку? Тактика ворога доволі прямолінійна. Вони застосовують техніку, намагаються наблизитись до наших позицій, намагаються спішити свою піхоту, нав'язати бій нашим десантникам в окопах, контактні бої. Їм це вдається, ну, вкрай рідко, тобто дуже грамотно побудована система вогневого ураження. Вчасно ці ворожі колони виявляє наша аеророзвідка, працює наша артилерія, задають ударів наші оператори ударних дронів, потім цю техніку зустрічають наші протитанкісти, і вже потім, якщо комусь пощастить проскочити до нашої піхоти, вже наші десантники приймають ближній бій. Але це вдається, ну, вкрай рідко росіянам. Про оперативну ситуацію на Курахівському напрямку, як почалася ця доба? Наразі ще не маємо інформації про цю добу, але відомо, що росіяни продовжують свої атаки вже в дещо менших масштабах. Росіяни
далі наступають, застосовують техніку, кидають у бій танки і бронемашини вже не в такій великій кількості, як це було 29 липня, як це було 24 липня, але ці штурми тривають. Ми їх розцінюємо як можливу розвідку боєм, але ми завжди готові. Ми готуємося до гіршого. Ми готуємося до того, що росіяни можуть знову піти так масово на наші позиції. Тому усе наше командування, усі наші воїни, усі наші підрозділи у повній готовності. Ви вже говорили, що втрати ворог несе великі, сотні людей, поранених, вбитих, техніку також втрачає. Якщо говорити загалом про те, скільки вдається знищувати окупантів за тиждень, приміром, які це можуть бути цифри? Ну, ви маєте розуміти, що в одній атаці такий фактично гине 40 окупантів, ще з 40-50 є поранені. Тобто ви приблизно цифру, якщо помножите на 7 днів, ви можете зрозуміти, це шалені цифри. Морально-психологічний стан росіян нам не зрозумілий, але з того, що ми бачимо, росіяни теж деморалізовані. Ми напередодні, власне, на наших інформаційних ресурсах публікували відео, де один з окупантів, втікаючи від нашого оператора ударного дрона від скидів, вистрелив собі в голову, тобто вчиняють навіть самогубство. Важко збагнути, що в голові командування, яке посилає цих людей на ці міцні штурми. Ну, дійсно так. А скажіть, а чи вдається брати в полон росіян? І якщо так, то що вони розказують? Власне, цей росіянин, який напередодні вчинив самогубство, він певний час демонстрував готовність здатися в полон, але, звісно, ми не будемо серед білого дня ризикувати життям наших десантників, аби взяти в полон ворога. Для нас життя наших воїнів – це передусім. Ну, він вирішив, змінив чомусь своє рішення і вирішив припинити своє жалюгідне життя таким чином, але інколи вдається взяти в полон росіян. Зазвичай це маргінали, це представники, часто це ув'язнені колишні, це люди, які йдуть на грошей заради того, щоб за 200 тисяч рублів вбивати українців. Інформацію, певно, від них отримуємо, звісно, передаємо цих окупантів для обмінного фонду, аби повернути з полону наших людей. А скажіть, а чи вдається окупантам поповнювати резерви? І, власне, які сили задіює ворог на цій ділянці фронту? Ну, на доволі вузькій ділянці фронту ворог зосередив доволі великі сили проти нашої бригади. Це кілька російських бригад, до 7 російських полків. Росіяни, на жаль, мають змогу поповнювати свої ряди. Постійно фіксуємо поповнення живою силою, поповнення технікою, бо ви самі бачите, яких шалених втрат зазнають росіяни у боях з 79-ю десантно-штурмовою бригадою. Ротації у них тривають. Вочевидь, росіяни розглядають цей напрямок для себе як пріоритетний. А скажіть, а як часто на цій ділянці фронту ворог задіює авіацію? Щодня росіяни завдають авіаударів по позиціях наших воїнів, б'ють по наших тилах, б'ють по селах, які прилягають до лінії бойового зіткнення. Від цього найперше страждають мирні мешканці, цивільні люди, які ще не виїхали із зони бойових дій, хоча ми завжди намагаємося і допомогти їм у цьому, і переконуємо, аби вони, власне, берегли своє життя. Руйнівна сила керованих авіаційних бомб величезна. Фактично, одна така бомба знищує декілька будинків, пошкоджує ще більшу кількість. Пане Оресте, дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І за цю розмову це був Орест Драмаловський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Дякую.